Доброго ранку, шановні брати та сестри. Сьогодні я хотів би поділитися з вами словом, яке записане в Діях 6 розділі, 6 вірш. Їх поставили перед апостолами, і, помолившись, ті поклали на них руки. Перша церква дбала про сиріт і вдов, тому кожного дня роздавалися продуктові набори малозабезпеченим членам церкви. На цій основі виник перший конфлікт. Єліни скаржилися на євреїв через те, що їхні вдовиці не отримали належної уваги під час щоденного розподілу ресурсів. Їх пропустили не тому, що їх не поважали. Насправді це було пов'язано з неправильною організацією служіння. Це і сьогодні є причиною багатьох конфліктів у церкві. Тоді 12 апостолів, скликавши безліч учнів, сказали: «Виберіть, брати, з-поміж вас 7 надійних мужів, сповнених Святого Духа та мудрості, і ми поставимо їх на це служіння. Ми ж постійно перебуватимемо в молитві та служінні слова». Так з'явилося допоміжне діаконське служіння, яке створює в церкві порядок і затишок. Нехай цей приклад надихає нас бути чинними до потреб нашої церкви та докладати зусиль для служіння, щоб Божа любов і благодать могли діяти через нас. Амінь.